чапка. Зараз на бальсані магала чапка. Варуза, каре не то диваді, на хвиде на місце, ма вийце. Варуза, каре мене да, мене варуза. Да, вірше, за мене. На росіна. Вірше, каре мене да. На росі чалка. Мене, а мене пирагаді, каре. Кала. Чи кала? Я думаю, что это очень. Грубо говоря, здесь деньги, свобода, здесь свобода.